Починаємо працювати над нашою програмою про сервісний центр. Ми пам'ятаємо більш-менш, ви мені будете допомагати з методами, а я буду малювати і розбирати по кусочку. По-перше, в мене є така штука, як техніка. В техніці є три властивості, да? Там price, date, і що там? State. Тепер я думаю, state в мене яких станок може бути? Є. Тепер йду далі. В мене є... Хто містить посилання на техніку? Клієнт, ремонтник, адміністратор. Боюся всіх писати, бо як напишу, потім не зізнаю. Давайте почнемо з клієнта, так? Да? В нього буде якась тут техніка. Які в нього методи в клієнта можуть бути? Подивитися всю свою техніку, да? Ну там віддати на ремонт, там якісь от, такі от задачі. Дивись, стоп. Не обов'язково логіка забрати з ремонту має знаходитися в клієнті. Це може бути, що віддав, коли віддали, це буде займатися. Клієнт, він якби існує, да? Ну він не обов'язково так віддати з ремонту. І дивись, тут проблема в тому, якщо тейк в нього буде, да? То йому треба десь взяти дані. У нього, наприклад, буде якийсь масівчик. Асоціацію на мені. Або ноль в нього техніки буде, або скільки? Або багато. Тобто, щоб take two зробити, ти думаєш, щоб виконати один метод, тобі а, потрібна техніка, да? І потрібен ще хто? А, да, тобі потрібен адмін. Тобто, значить, щоб зробити take two, тобі треба сюди прийняти адміна. Такий якось take two. А чого тобі треба прийняти адміна? Бо в адміна є метод взяти техніку, да? І можна викликати це. Можна так зробити. Я думаю, давайте будемо спрощувати. Я взагалі думаю, що цей метод зручніше було б розташувати де? В адміна. А логічніше, бо в адміна зразу буде і техніка. І туди треба буде придати одну техніку. А у клієнта що туди? Просто список. Все, да. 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 І тікети. Юзера є тікети, які, по яким я можу забрати техніку. Да? Є безпосередньо моя техніка, яку я можу там купити. Ну, да, за... Там, де техніка, там типу. Ми зараз до цього дійдемо. Оцей самий цікавий момент, да? Оцей зв'язочок. І зараз, якщо ми напишемо адміна. Я ще часто пишу по логіці. Тобто в мене є логіка, я з логіки потрошки починаю якби накладати свою модельку. Тут є, в нього буде метод. Понятно, що в нього буде отака от штука, да? В нього репейри будуть, ну поки мені цього там достатньо. Я тепер пишу, в нього якийсь буде метод прийняти на ремонт, да? Оцей метод найцікавіший. Цей метод я маю прийняти що? Є от такі про юзера можна прийняти. Правильно приймати всього юзера? Це ти представ, що ти приходиш, кажеш, отак, приходиш до ремонтника, кажеш, ну бери, що тобі треба. Резервним і техніка. Да, тобі, в принципі, якби і що, тобі, дай навіть юзернейму не треба. Давайте просто ну, ти прийшов, дав, тобі дали тікет, все, молодець. Ну якщо ти хочеш, щоб там в тікеті було там який юзернейм, да, якщо це щось важливе там. А тому... якщо адміністратор тобі хоче подивитись, яка техніка є, що відремонтувалася, що по тікетам дивиться. У нього є просто тікети, до тебе приходять, кажуть, хочу забрати свою тікет.
Ти маєш спрощувати. Ти маєш робити так, щоб структура була простою, ясною і не ускладненою. Коли треба, ти її вже там додаєш якусь безпеку, ти вже думаєш, так? Пам'ятайте, думаємо про безпеку. Адмін не має знати, скільки в юзера грошей. Не має знати, скільки в юзера тікетів. Він не має знати. В адміна, якщо він інкапсуляцію не займається, адміну треба придати техніку і все. А звідки вона прийшла? З якого юзера? Ну, якщо ми хочемо вмістити базу юзерів, да, то ми можемо придати і техніку, і юзера. Він потім там збереже. Ну, а до доступу прямого він до юзера не має. Ну, там, ну ти про такі штуки. Знаєш, які поля в нього будуть правити. І приходить сюди, ну, давайте поки простий варіант зробимо. Приходить сюди технік. Оцей приходить. Це я отак ми зробимо. Приходить техніка, вертаємо що? Вертаємо тікет. Да. Так, можливо, в техніці одразу ще зробити поле, наприклад, де воно зараз знаходиться? Це вже в тікеті. Це не техніка знає про це. Тож якщо подумаєш, звідки техніка може знати? Де вона знаходиться? От тут фішка в тому, не техніка, це про це буде знати або адмін. Ні, ну я маю на увазі, що це властивість техніки є. Це ми в неї записуємо. Це не фундаментальна її властивість. Твоя фундаментальна властивість – це твій ліст, вага, да, там ТС 5-6. Оце твоя фундаментальна властивість. А то, що яку ти одежу лутів, це додаткова властивість. То, що де ти зараз, в якій аудиторії знаходишся, то додаткова властивість. Якщо я доступаюся до тебе, да, я маю от мати всі твої властивості. Якщо я доступаюся до аудиторії, я маю властивості аудиторії. Ну, це такі от певні принципи. Ну, якщо би ти так написав, це теж було б непогано, але ти би порушив один принцип. Є такий принцип, називається Single Responsibility Class. Ну, просто Single Responsibility. Це означає, якщо ти людина, ти маєш містити з property і там методи тільки людини. Якщо ти тварина, ти маєш містити. Або виходить, тварина вміє, там, я не знаю, говорити. Тварина ж не має вміти говорити. Або тварина містить там будинок, да? От тут треба правильні такі зв'язки побудувати, щоб в тебе і по безпеці було правильно. Тому що займається інновація, тоді будується ієрархія. Так, да, так, да, так, да, так, да. Тоді будується ієрархія. Приходить тікет. В тікета буде якась там інформація. Там, коли прийняли. Все те, що в техніці вистав. Так, да, тільки дивись, не все те, що в техніці, а сама техніка. Ти ж ООП юзаєш. Ти не повторюєш код. Ти не дублюєш. Ти тримаєш саму техніку. Ти тримаєш дейт, коли треба забрати, да? Коли прийшло. Ти тримаєш дейт. Коли відійде. І статус не треба, бо статус де є. Ні, ну потім про статусу, щоб адмін міг слідкувати, наприклад, чи вона відремонтована, чи ні. А адмін візьме, а адмін візьме на тікет. Це да. Тікет. Але ж подивіться, силок то багато може бути. Тікет дивиться, ну, на якусь техніку. Є адміна, є список техніки, він дивиться на... Ну, вони ж можуть дивитись на один об'єкт. Так, вони дивляться туди зразу на техніку, там, де, типу, визначається... Дивись, об'єктів ще нема тут. Це тільки клас. Коли появиться слово new... Так, а статус тоді? Ну, це ж тільки, що воно нам говорить, знаєте. Так. Статус — це властивість техніки, чи ні? Ну, да. Да. А він дивиться на техніку, а в техніці є статус. Він каже, підремонтовано чи не відремонтовано. Да. Ну ось, в принципі, отак от. І потім далі ми розвиваємо. От, я думаю, що це така фундаментальна річ. Якщо ми її от подивились, ми потім далі будемо це все робити. Тепер далі. Є така штука. Да. А такі речі, наприклад, ну, щоб заборонити, наприклад, адміну приймати техніку, Ні, мається на увазі, це прописується на рівні проєктування в UML, чи це вже розписується тоді, як в клінічному задані? На якому етапі в проєктуванні системи виникає такі дрібниці? В технічному заданні. А зараз в цьому не бачимо?
Проєктування, воно містить більш таку абстрактну сутність, тобто розуміння взагалі зв'язків. Зв'язків між собою. Ну, воно не містить якихось таких нюансів, а там буде валідація чи не буде. А тікет буде так зберігатися чи не так. Ні, ну ми ж представляємо там паблік чи private. Так. Це ж мається, це зразу ж теж показуєш в цьому. Чи буде, якщо це private, то його ж не побачить адміністратор чи ще якось цей метод. Ну, ні, маю на увазі, що про те, що техніку зі стейтом фіксер не приймати на, ну, на ремонт. Ну, щоб не було таких випадків, тому треба... Ну, це логіка, це перевірка, да. Є така штука, як MVC. Ну, я поки зараз так дуже загально розкажу, потім ми будемо більш детально. MVC – це паттерн проєктування, як правильно застосовувати ООП. MVC каже, свою програму треба поділити на View. View – це те, що бачить клієнт. Свою програму в'юшка буде знати про контролер – це, по суті, твоя логіка твоєї програми. А контролер буде знати про... А модель – це твої сутності. Коли ти так розділиш свою програму, тобі легше буде. По-перше, в'юшка показує тобі якусь меню. Контролер опрацьовує якісь дані, да? Приймає якісь значення і щось там робить. А модель, вона маніпулює, тут у нас будуть якісь там техніка, тікети, коротше, зберігатися, тобто ми будемо маніпулювати модель даними. Тобто це існує для того, цей паттерн, щоб винести логіку від даних. У нас, якщо ми подивимося на нашого адміна, то у нас тут і дані, і логіка. Логіка така складна. MVC каже, давай слухай, як зробимо. Зробимо одну штуку. Адмін. Хай він зберігає якісь дані, ну так, і там простенькі методи, да? Гетери, сетери і в такому. І зробимо ще таку штуку, як... А тут будемо зберігати його... логіку. І контролер буде працювати з ким? По суті, ці паттерни, вони всі слугують для того, щоб розбивати вашу схему на маленькі кусочки. Щоб не нагромаджувати їх. Бо якби адмін і містить, і вміє працювати, ну ми поки зараз, я скажу всього, напишу без MVC, а потім перепишу вам за MVC, ви скажете, що краще. Ну, якщо ви просто навчитеся думати, вам легше буде вивчати. Давайте напишемо структуру. Я думаю, що я швидко напишу. Я оці штуки я пишу на любому курсі, тобто, щоб людину ввести в це розуміння. Ввести в розуміння проєктування, підходу до задачі. І напишемо тут таку от штуку якусь. Назвемо її. Код сервіс центр. Не можна великих букв містити, я поки роблю так. І тепер ми скажемо вершин 1. Так. Почнемо з кого? З техніки, так? Техніки, по-перше, в кожного буде якийсь свій ідентифікатор. Понятно? Ну, треба знати, так, якийсь її код. ID. Потім техніки буде. Техніки що ще буде? Отут цікаво, ми не знаємо, що таке дата. Як дату зберегти? Що? Ну, можна, тобто. Можуть помилки в стрінгу бути. Ми, наприклад, не знаємо, що таке date. Ну, якщо ти не знаєш, що таке date, що ти? Ти ж знаєш, що таке ООП. Знаєш, що ти можеш зробити? Об'єкт дата пошукати. Тобто ми думаємо два, якщо немає такого стрінга, да, то я створю свій, я знаю, що таке масівчань. Ну, не бач. Ніхто ж тобі не мішав це зробити? Ніхто.
А в дейті що в мене буде? Конструктор мені надо, наприклад, отакий от. І давайте ту стрінг перевизначимо. Блін, стрінг білдер ганімеш. Як мені перевизначити ту стрінг? Ось так. Ось так. Ну, таке от у нас мені ідея допомагає. Ту стрінг для чого ми перевизначили? Щоб буде це на екрану. Ходити на екран легше. Ти бачиш, сеттерів, геттерів немає. Дата задається тільки під час створення. Правильно? Що це дата має мінятися? Заднім числом писати? У мене ніякої чорної бухгалтерії немає. А вдруг? А вдруг? Ну, а я потім поговорю з заказчиком. Якщо треба буде, то ми потім зробимо. Так, є техніка. Потім давайте почнемо з таких... Тут в мене теж буде конструктор. By date. По-інакшому техніка не з'являється у нас. Теж можу перевизначити, що? То стрін. А, статус, так? Да? Давай ще статус. Статус. Що таке статус? Давайте поки стрін напишемо. Ну і хай по дефолту буде. О, да. А вдруг треба написати статус знаходиться десь якогось там техніка, що... А, ну, ми спрощуємо зараз. Ми зараз спрощуємо. Вдома будеш ускладнювати собі. True. Ну і давайте основний метод, який нам треба написати. Відремонтувати. Ну, типа, ремонтник взяв, відремонтував, да, там, і в такому плані. Ну, це такі от маленькі. Можна покращувати, це просто зараз в мене щось в голові, воно таке, і я поки робимо. Так, є техніка, є хто там, що буде нас. Клієнт. Давайте ми про клієнт потім подумаємо, я думаю, на самих основних. Мені треба... Адмін. Ну, я так йду. Послідовно так тех, передаю спочатку техніку. Що в мене починається вся програма? Передаю техніку, да? А потім мені там має щось вертатися. В мене є адмін. У адміна є які властивості? Що в нас там? Щось таке вже я десь бачу. Так, да, це ж можна взяти від. Да. Там плюс далі буде саме техніка. Так, ти вже бачиш, ти вже розумієш, ти вже відчуваєш, що на нашому повторювати ту саму казку. Тому ти можеш зробити що? Та й все. Але що в адміна що буде? Свої властивості, які не будуть. Да, ну давай про клієнтів не буду, давай про техніку подумаємо. Якась техніка в мене буде, потім що мене пішли. Да, потім давай, тоді все продумаємо. Давай самі основні методи. Я беру адміна, в адміна є які операції? Значить, треба щось вернути, так? Да? Приймаю техніку і що? Що приходить сюди? Окей. Ми ж ці задачі вже робимо вже який п'ятий раз. Прийняти щось, зберегти щось. Ну і найцікавіше, що штуку ми яку напишемо? Вернути техніку.
Тобто, що будемо мати техніку? На яку ж? На яку? Бай. Є. При цим, що в нього є ще якась техніка. Йому ще треба що містити? Тепер подивись, яка тут цікава штука стоїть. Якщо в мене... Що, який це я тікет взяв? Я не той тікет взяв, ребята. У мене ж свого тікета ж немає. Я не хочу цей тікет. Давайте сюди. Тікет. Тікет, а що буде? Давай скажемо техніка. Тікета є посилання на те. Тікета, яке на що посиланіше? Да. Да. Як там, прийому, да? Як прийом буде? Арінеарів це... Так, дивіться, отак, не пишу. І що в ній, яка буде? Що в тікеті ще має бути? Коли прийти, так? Да? Що ще має бути? Може. О, ну да. Ну да, був, наприклад, прайс, ну. Стоп, то ціна покупки. А це ціна? Ремонт. Ну так, да, ми її будемо вичисляти якось так. Ну, сама ремонт 10%. Потім. Коли я буду створювати тікет, мені що потрібно? Які дані? Під час створення. Які я дані приймаю? О, так це ж дуже важливо. Значить, нам чогось не вистачає. Ти замітив? ID. Можна що написати? ID. Клас. Або ID empty. Тут що зробити? Сказати, що в мене тут просто буде ID колон. Так, або так, ну і там get set, якщо хочете. Є. От це так, воно, коротше, кусками розвивається. Важко спочатку незручно, спочатку як, що. Ми зробимо на наступний тиждень наступний. Я дам кілька завдань, ну, давайте вже кусок допишу. Або я можу навіть показати. І отак ти прийшов, думаєш, блін, об'єднав тікет. Прийшов, об'єднав, то в ID. І тепер, коли я, наприклад, буду, в мене техніка. Техніка, вона ж має ID-шку. Угу. Значить, що? І цю штуку ми робимо, що? А як цю штуку встановити? У мене ж є, я наслідуюсь від батька. Наслідуюсь. Я маю до нього доступ? Маю. Метод публічний? Публічний. Ми вкручаємо код, я його виконав, я роблю так, так. Да. Тобто ти пишеш, блін, щось не то. Пишеш. Головне кожен раз думати, під час кожного етапу задавати собі ряд питань. Так само той адмін, да? Він там і темплоїд. А може я ще раз наслідуватись від ID? Не можна. У нас не дозволене багаторазове наслідування. Тобто не виходить. Але я можу зробити хитріше. Я можу.
Юзера в мене тут ніхто не наслідується. Значить, що від юзера зробити? Можу зробити так. І в мене ID появилось. Ти ж можеш будувати оцю цепочку і так підставляти. Да, звісно, не можна зразу, але можеш знайти того, хто наслідується. А ID від кого буде наслідуватись? ID від кого, як ви думаєте, наслідується? Якийсь там є на супер такий чувак, якогось і наслідується. Object. Від Object. ООП – це просто ще одна штука в структуризації. Ти вчишся структуризовувати вже на інакшому рівні. У нас взагалі в IT-сфері і технарі – це просто структуризація. Розбивання чогось великого на маленьке. Ну, ми там, Женя мене там трошки в біофізиці підтягував. Тож те саме. Щось велике, маленьке, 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 маленьке. Дійшов до чогось там. Скільки вони там можуть побачити, да? Там дійшли до чогось. Ну, а тепер все маленько складаємо. Це технічне мислення. Ну, я так для себе вважаю. Можливо, хтось вважає по-інакшому, я вважаю, що це технічне мислення. І чим більше ти його розвиваєш, тим краще ти працюєш. Там. А це ООП. Завтра це буде називатися функціональним програмуванням. Післязавтра це буде називатися просто технічне твоє мислення. Мислення, вміння розбити велику задачу на маленькі кусочки, вміння візуалізувати, вміння представити і побудувати зв'язки. Все. Та я вважаю, що це її мислення життя. Наскільки ти можеш. Все побудовано. Ти тобто вчися будувати. Хорошо, ребята. Зараз я, щоб в мене тут червоним не горіло. Зроблю терминал, які заглушечки зроблю. Дуже важливо, щоб цей тиждень ви не прийшли в суботу мені на наступний і показали, що ви зробили. А що ви цей тиждень по мірі задач скидали куски коду, скидали UML, навіть UML-ку більше можна скидати. Є такі штуки, які дозволяють з коду зробити UML. Подивіться, як можна закинути код і зробити UML. От в ID теж можна це зробити. Пишете code to UML, code to class diagram. І шукаєте, що вам дозволиться зробити. Щоб ви показували свої різні архітектури. У нас це все буде... Тут, значить, в мене вже get ID. Вся домашка у нас буде зосереджена на тому, щоб читати UML, щоб малювати діаграми класів, і щоб писати по ним код. Архітектура, і це знову так. Я дам маленьке завдання, невеличке, потім ці завдання будуть у нас розширюватись. Якщо зробити маленьке, потім зробити більше. Потім зробити ще більше, ще більше, ще більше, ще більше. В принципі, це все. Код обов'язково буду перевіряти. Не, і тут не факт, що у вас буде виходити з першого разу. Ну то, що ви будете пробувати і старатись, і воно у вас вийде точно, то так і буде. Якщо ви не будете зараз пробувати і старатися, після четвертої неділі починається відсіювання дуже жорстке. Люди просто, якщо ти нічого не робиш, ти, ну, ти не можеш, ти просто не встигаєш фізично зрозуміти тему. Бо ти не наступив на цю проблему. Якщо ти не зрозумів проблему, то ти от, не розумієш тему. Я просто уявляю, от Бодя зараз в школу ходить, да? І що вам зараз розказують? Яку вам тему розказують зараз? По математиці. Ні, вони саме цікаво розказують. По фізика у вас є зараз? Так. І що, яку тему розказують? Як? Опір? Нашу. А задай собі це питання. Візьми телефон і подивися, де ж, нашу цей опір. Де він використовується? От прийди вчителю і задай це питання. Де я можу це застосувати? О, а де я фізику можу застосувати? Ти ж фізику всюди можеш застосувати. Все твоє життя складається з фізики. Тобто, підходьте так. Якщо у вас нема проблеми, ви ніколи не будете шукати рішення. Ну якщо ти зрозумієш проблему, да, ти тоді зрозумієш нашу ЦО. Задавай ці питання і буде навчання цікавіше. Ну я коли в університеті почав задавати ці питання, на мене так дивиться. Білобров, ви що, не знаєте? Я кажу, ну не знаю. Що ви 4 роки робили? Кажу, ходив до вас на лекцію.